Я зажгу свою лампаду перед образом святым. О, Владычице святая, помоги рабам твоим. Встанем пред Царицею небесною в скорби неутешные своей. Радуйся, невесто, не невестная, радуйтесь, молящиеся Радуйся нам, радость подающая, верным благодатью осияй. Никого еще к тебе грядущего не отвергла радости моя. Радуйся земле обетования, слышишь, как тебе народ поет. Радуйся погибшим всем взысканием, радуйся взыскание мое. Радуйся, владычице державная, церковь православная взыграй. Радуйся, надежда православная, не остави мой погибший край. Слушая акафистное пение, вспомнил, чем дышал и как я жил. Радуйся, души моей, спасение, да не получу, что заслужил. Дні приймій духмяний, Господом нам даний, вирізь він на сонці, пишний і рум'яний. Наш Отець Небесний сам потурбувався, хліб нам дарований, насущим назвався. А матінка наша, цариця благає, і той праздник світлий до себе чекає. Буймо, матінки наші, славність прославляти, заразіння тим хворим, не тільки співати. Хай вона йти на нас одарила, святим омохором усіх покрила. Матір Божий, день сьогодні час, проходя нам на діло не павши, молить Господа Бога нас, що забивших, розбивших, предавших. Ні, вона не покинула нас, і о том вона молиться Богу, щоб огонь тот, що нині погас, возгорелся опять понемногу. С какой кротостью и скорбью нежной Пречистая взирает с полотна. Грядущий час печали неизбежно, как будто бы предчувствует она. Груди она младенца прижимает, и им любуется о нем крестя. Как Бог, царом вечно стоит царь, и беззаботен, как дитя. Как лилия сиянная лунной ночи, цветешь ты нам небесной красотой, и лик твой так же тих, и так же скорбно очень. Глядящий на мир обратный святой, хотя не слышится молитвенного пения, и фимиан не стелится во мной, но ты жива для нас, и чужда тебе тление, и славят ангелы твой образ всечестной. Спасибо, Господи.
вашу любов до Бога, до церкви, за ваші вишики, які ви розказали, дай Бог, щоб... Дай вас, висловлюся. Граде, стране, веры
Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сим, всяком граде стране, верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О воздухово изобилие плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. Путешествующих, недугающих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. Нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Спасибо, милый, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи! Как уподобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Yeah.
нашу Богородицу и Пресвятеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи! И человека любит Бог, и тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Плачущий, яко ти у
спасися, державником округ прибегающий. Всех нас заступи, Господи, царице и владычице, и же в напастях и скорбях, и болезнях, обременены грехи многими, предстоящими молящимся тебе, умиленную душею и сокрушенным сердцем, пред пречистим твоим образом со слезами и невозвратно надежду имущих на тебя, избавление в сердцу, всем полезное даруй. И всем спасибо, Родице Дево, ты боишься божественный покров рабом твоим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и Христа, и во веки веков. Браной воеводе победительною, освободи до заветки, радуйся небесно и небесная. Господу помолимся. Господи, помилуй. И посвятись, Боже наш, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и пресно. Господи, спаси благочестивые и услышаны. Господи, спаси благочестивые и услышаны. Душа моя Господа, и возрадовайся, Дух мой, Боже, спаси моє. Величай, душа моя Господа, и возрадовайся, Дух мой, Боже, спаси моє. Яко призви на смирение рабы свои я, все будут ныне ублажат мя все роди. Величай, душа моя Господа, и возрадовайся, Дух мой, Боже, спаси моє.
кричит душа моя Господа. И возрадовался дух мой о Боге спасе мое. Филиппийским послание святого апостола Павла чтение. Братием, да мудрствуется в вас, ежи во Христе Иисусе, ежи во образе Божий сый, ни восхищением, ни пчевобытие, равен Богу, но себе умалил зрак раба прием, подобие человечеством был, и образом обретися, яко же человек, смирил себе, послушлив был даже до смерти, смерти же крестный я, тем же и Бог его превознесе, и даровай ему имя, ежепаче всякого имени, да о имени Иисуса ве всяко колено поклонится, небесным и земным, и преисподним, и всяк язык исповест, яко Господь Иисус Христос, славу Бога Отца. И Духови Твоєму, аллилуйя, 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 глас восьмий. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слышь, чи віж, і преклоні ухо Твоє. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Лицо Твоєму помолятся богатці люди сі. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благослови, Владыко, благовестителя, святого апостола, евангелиста Луки. Дасть тебе благого, вестующему силою многою, во исполнение Евангелия, возлюбленного Сына Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. Премудрость прости, услышим святого Евангелия. Евангелие, чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе. Во время оно, в ниде Иисус, весь некою, женекое именем Марфа, прият его в дом свой, и сестра ебе нарицаемая Мария, я же и сече при ногу Иисусову, слышавши слово его. Марфа же молвиша мнозе службе, ставши же рече, Господи, не брежеше ли, яко сестра моя, единоми остави служити, руцы Богие, да ми поможе. Отвечав же Иисус рече ей, Марфа, Марфа, печешися и молвише мнозе, едино же есть на потребу, Мария же благое часть избра, я же
не отымется от нее. Быть же егда глаголаше сия, воздвигше некое же на глаз от народа рече ему. Блаженно чревоносивше тя, и соса, я же и сисал. Он же рече, кем же убоблажені, слышащи слово Божие и хранящие Святого Духа. Більше 2000 років назад Господь наш Ісус Христос ізбрав сосудом для свого народження Діву Марію, прийняв своє людське тіло від Діви Марії, і все своє життя, все своє земне життя Господь проявляв свою любов, свою милість до Матері Божої. І Матір Божа також проявляла велику любов, велике переживання також до свого єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа. І перше чудо, яке Господь сотворив, перетворивши вино в Кані Галілейській, це було по просьбі, по молитві Матері Божої до свого Сина. Та як вони були на весіллі в бідній сім'ї, в яких не вистачало вина, і Матір Божа побачила це, вона звернулася з проханням до свого сина, і Господь не відмовив її, а сотворив перше чудо на землі, перетворивши воду в вино. І тоді, коли Господь проповідував Слово Боже, одна жінка серед народу вигукнула, що блаженно чрево, блаженна жінка, яка народила тебе і яка викормила тебе. На що Господь відповів? Що блаженні слышащі Слово Боже і хранящі його. Тобто Господь сказав, що блаженні ті люди, звертаючись до тих людей, які слухали його, і звертаючись до кожної з нас, що ті, які слухають Слово Боже і стараються жити по Слові Божому, стараються жити по заповідям Божим. Адже прошлу неділю ми чули Євангеліє про те, як сіяч сіяв семена, і які впали одне при дорозі, одне на камені, одне в тернії. Тобто, указуючи Господь на те, що багато людей приходить, слухають Слово Боже, але не поступають по Слову Божому. Багато із цих людей виходять із храму і далі їхні житейські турботи, якісь спокуси життєві, можливо, багатство і інші якісь життєві пристрасті відволікають їх від Слова Божого, і вони повертаються знову до свого обиденого життя. Матір Божа також була із Господом і в тяжкі хвилини його страждання, коли його взяли під стражу, коли він перебував на суді у первосвящеників, коли його розіп'яли, і коли всі учні, всі апостоли, окрім Іоанна Богослова, розбіглися від Христа, лишили його Матір Божа з Іоанном Богословом, вони також знаходяться на Голгофі, біля підніжжя Христа Господнього. І останні думки, останні помисли цього земного життя Ісуса Христа були також про Матір свою. Адже на Голгофі, на Христі, Господь, звертаючись до Іоанна Богослова, говорить, це матір твоя, і звертаючись до Матері Божої, говорить, це син твій.
Тобто в лиці Іоанна Богослова Господь усиновлює весь рід людський Божій Матері. І з того часу Матір Божа являється заступницею, покровительницею всього роду християнського. Адже ми можемо бачити, скільки чудес, скільки милості Божої через Матір Божу проявляються до нас грішних. Адже скільки чудотворних ікон Матір Божа являла в ті чи інші хвилини, особливо коли трудно було нашому народові, тоді Матір Божа свою милість проявляла через чудотворні ікони, захищаючи, укріпляючи вірних людей для того, щоб вони устояли в тій чи іншій тому чи іншому переживанні, в тій чи іншій напасті чи хворобі. І Казанська ікона Божої Матері, яку церква сьогодні молитовно прославляє, вшановує Матір Божу через казанський образ її, виник таку, Матір Божа явила свою милість в городі Казані в 1579 році, коли Іоанном Грозним було завойовано це місто, і багато людей із мусульманства приймали православну віру, завдякуючи проповіді першого архієпископа города Казані Гурія, який також прославлений в лику святих. Багато людей приймало християнську віру, але мусульмани, вони почали боротися з цим, почали вбивати християн, особливо ті, які переходили, які змінили їхню віру і приймали православну віру. І для укріплення, для підтвердження віри православної, також і Матір Божа явила свою милість через свій чудотворний образ. Також в той рік половина міста Казані було спалено, і коли один стрілець хотів побудувати на одному місці, спаленому місці, будинок, і була в неї дочка Матрона, якій явилася во сні Матір Божа і вказала місце, де в землі знаходиться ікона Божої Матері. Ця 9-річна дитина сказала про це матері, але мати не повірила. І вдруге явилась Матір Божа. І коли втретє вже явилась Матір Божа, сказавши такі слова, що якщо не ви обретете цю ікону, то Матір Божа своєю милістю явиться в іншому місці. І ця 9-річна дитинка прибігла з плачем до матері, просила, щоб вона розповіла це керівникам і єпископу міста Казані, щоб вони пішли і відкопали цю ікону. Коли мати з дитиною пішла до єпископа Казанського, вони також не повірили в це. І тоді мати з дитиною приходить на те місце, де вказала Матір Божа младенцю Матроні, почали копати. І вони викопали образ Казанської ікони Божої Матері. Після того єпископ з священниками прийшли, зі сльозами просили прощення у Божої Матері за їхнє невірство, за те, що вони не зразу повірили в це велике чудо, в це велике знамення, яке Божа Матір проявила своєю милістю, явивши свій чудотворний образ. Вони хресним ходом перенесли ікону до першого храму в честь святителя Ніколая, де був відслужений перший молебен перед цією іконою. І коли звершувався хресний хід, було звершено також перше чудо, який старець Іосиф, який був сліпий, який прикоснувся до цієї ікони, він отримав зцілення, він прозрів. І багато милостей Божих через ікону Божої Матері Казанську наш православний народ отримував і до сьогоднішнього дня отримує і буде отримувати до закінчення віку. Божа Матір є ходатайцею, заступницею всього роду людського. І не одна материнська молитва наших земних матерів, які моляться со сльозами, які просять у Бога помочі за своїх дітей,
не є почутою перед Богом. Всі молитви, які звершують наші матері, всі ці молитви, якщо вони звершуються з вірою в те, що Господь допоможе, Господь по молитвам, по вірі цих матерів, всі молитви чуються на небі. Тим більше молитва Матері Божої, яка є матір'ю єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, яка ходатайствує за кожного із нас, коли ми звертаємося в своїх молитвах, також всі молитви, вони вислуховуються, тільки в ці молитви звершилися з вірою. Про те, що материнські молитви чуються Богом, чуються Матір'ю Божою, ми можемо бачити з прикладу багатьох життя святих. Адже матір блаженного Августіна, який вів гріховний образ життя, яка ходила по всіх святих місцях, по храмах, за сльозами просила Бога, просила Матері Божої, щоб Господь ісправив її сина. І коли Амвросій Медіаланський побачив, як ця мати зі сльозами молиться і просить у Бога, він сказав, що не можуть ці сльози не бути непочуті Богом. І дійсно, по молитвам, сльозним молитвам матері блаженного Августіна, її син повністю перемінив своє життя. Він із великого грішника став учителем церкви Христової. Його ісповідь, яку він написав після свого розкаяння, до сьогоднішнього дня ми читаємо з великим хвилюванням і переживанням. І він став ревностним защитником віри православної. Також, ще в Старому Завіті, коли був цар Артаксеркс і брат у нього був Кір, який возмутився проти нього, захотів вбити його для того, щоб царювати. І коли старший брат приговорив його до смертної кари, мати попросилася у свого сина, щоб попрощатися із своїм молодшим сином. І коли вона підійшла до свого сина, вона обняла його і почала благати і просити старшого сина, щоб він помилував ради неї, а ні, якщо не помилує, щоб разом із молодшим братом вбив і її. Тому що вона не бачила далі смислу життя. І старший брат Артаксеркс по проханню і по молитві матері, він помилував свого молодшого брата, дав навіть йому керувати Малою Азією. І ми бачимо іще те чоловіка, яке звершилось 400 років до Різдва Христового. І таких можна багато і багато чудес приводити, показуючи те, що материнські молитви, вони слух чує їх Господь і чує їх Матір Божа. Матір Божа, незважаючи на наші гріхи, незважаючи на те, що ми люди грішні, ми падаємо ті чи інші гріхи і провини, адже наше людське тіло, воно повріждене гріхом, і нема такої людини, яка б жила і не грішила. Матір Божа, це всі наші гріхи з терпінням переносить і просить ходатайство перед Богом. Особливо, коли люди, перебуваючи в молодому віці, коли наш Господь дає здоров'я, ми живемо, не задумуючись про життя вічне, про Царство Небесне. Тому завчасту ми можемо в храмах, особливо в сільських храмах, бачити людей більш старшого віку, які підходять їхнє земне життя до смерті. І тоді людина задумується про своє майбутнє життя, з чим вона перестане перед Богом, з якими ділами, чи з добрими, чи з поганими. І тоді старається навертати, старається молити, старається каяти в своїх гріхах. Багато людей також, особливо в молодому віці, говорять, що прийде час, коли постаріється, коли піду на пенсію, тоді буду
молитися, тоді буду ходити до церкви. Але ми не знаємо, коли цей прийде час смертний для кожного із нас. Особливо і в старості, уже і здоров'я не те, і тяжче нам переосилити себе, не вернутися до Бога. Але ми повинні пам'ятати і знати, що в будь-якому віці, чи в старому, чи в молодому, ми повинні проявити силу волі. Ми повинні зібратися і старатися виправити своє гріховне життя для і старатися жити по заповідям Божим. Матір Божу можна також порівняти із євангельським садівником, якому хазяїн сказав зрізати і викинути з саду дерево, яке не принесло плода. Але садівник попросив хазяїна ще на один рік лишити це дерево, для того, щоб він його скопав, удобрив, і, можливо, на слідуючий рік воно принесе плоди. Так же само і Матір Божа, коли людина грішить, коли людина кається, Матір Божа також звертається в своїх молитвах до Бога, просить його довготерпіння Боже, щоб Господь проявив свою милість для грішних людей. І деякі приходиться чути, що люди кажуть, що можливо, якщо Матір Божа ходатайствує за нас, молиться за нас, то ми повинні будемо жити своїм життям, як живемо, а Матір Божа вимолить нас перед Богом. Але таких людей, закоренілих грішників, які не стараються, які не прикладають зусилля для того, щоб вибрати своє життя, Матір Божа не вимолить і не походатися. Так як із того прикладу, коли в Старому Завіті мати перший раз випросила милості у свого старшого брата Артаксеркса, і коли вдруге Кір возмутився і хотів вбити свого старшого брата, на прохання матері вже другий раз син не послухав і вбив свого молодшого брата. Матір Божа, чому Матір Божа навіть і за грішників просить і молиться? Тому що Господь, вона навчилася це у Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов за не життя ради того, щоб спасти грішних людей. Господь говорив, що я прийшов не для здорових, а для хворих людей. І тому, як Господь ісцеляв хворих людей, проповідуючи Слово Боже, з терпінням, з любов'ю відносився до людей, відносить так і Матір Божа, з любов'ю просить і ходатайствує за кожного із нас. І це ми можемо бачити в святі Казанської ікони Божої Матері, де Матір Божа проявила свою милість до жителів города Казані і проявляє до сьогоднішнього дня і на нас грішні. Тому дай Бог, щоб Матір Божа, щоб ми старалися не прогнівлювати своїм життям заступницю рода християнського, щоб знаходили сили, можливості, звертаючись з вірою і упованням до Матері Божої і получали від неї заступниці протягом всього свого земного життя і по течені земного життя в житті вічному. Амінь. Отче мій, серце моє, душа моя, це помішлення наше верце. Господи, помилуй. Жителю Боже, Отець наших, молимтеся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Господи, нас Боже, Твоей лице и милости Твоей, молимтеся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом Господине и Отце нашим, святейшем патриархе Кирилле, и о Господине и Отце нашим, блаженнейшем митрополите Владимире, и о Господине нашем, высокопреосвященнейшем архиепископе Митрофане, и о всем во Христе братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Стране нашей властях и воинстве, и я, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о братьях наших, священницах, священномонасях, и о всем во Христе братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
блаженних і преснопам'ятних, святіші патріархи православних і создателі святових храма сього, і об всіх прежде почивших до цих і братів, зділяжащих і повсюду православних. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Вся милості жизни, мире здравия, спасіння, посещення, прощение и оставление греху рабу Божию, настоятеля братьев прихожен святого храма сего. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святими всечестнем храме сего, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих на Тебе великие и богатые милости. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Я по милости и человеку любит Бог, и сие Тебе славу воссылаем, от Своей Сына и Святому Духу подвиг, и лично Его веки веков. Аминь. Юлица, помолитесь о оглашении Господи мир. Господи помилуй. Помолимся, да Господь помилует и... Господи помилуй. Господи, как словом истины. Господи помилуй. Открытым Евангелия правды. Господи помилуй. Соединенных святей своей соборной апостольской церкви. Господи помилуй. Господи помилуй. Заступи и сохрани их, Боже, Твоей благодатью. Господи помилуй. Оглашение главы ваше, Господи, вы преклоните. Оглашение изыдите, да никто от оглашенных и лицеверни, паки миру Господу помолимся. Аминь.
нашого Кирила, святішого патріарха Московського і всія Русі, і господина, і отця нашого Владимира, блаженнішого митрополита Київського і всія України, Свято-Успенські, Києво-Печерські лаври, священно-архімандрита і господина нашого високопреосвященнішого Митрофана, архієпископа Білоцерковського і Богославського, да поменет Господь Бог во царстві своєму всегда, нині і присно, і во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископи, епископи, весь священнический, диаконский, монашеский чин и весь причет церковный, да поменет Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Настоятеля братьев, прихожан святого храма сего, да поменет Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Строители, жертвователи святого храма сего, да поменет Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Труждающийся и поющих во святом храме сем, да поменет Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Всех предстоящих и молящихся, и всех христиан православных, да поменет Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Священный архимандрит протоиерей слово Христово. Аминь. Господа, прости. Подай, Господи.
Господу,
слезами за ноги изливая моя, во оставление грехов. Yeah.